Друзі, всім привіт з навчального тренувального центру Житомирського Полісся. Сьогодні футбольна субота. Так, субота ж, я нічого не перепутав. Здравствуйте вам. Сьогодні дивимося товариський матч між Житомирським Поліссям та Луганською Зорею. Команди вже на полі. Сьогодні буде дійство з 4 актів, 4 тайми по 30 хвилин. Тому сьогодні нестандартний футбол для вас з приводу таймінгу. Але це значить, що я вас попередив і попкорном або чимось смачненьким запасіться на найближчі 2 години як мінімум. Сьогодні перевірка тонусу. Перша задача, друга задача, мабуть, щоб порадувати вболівальника. Третя – використати, третя вона, мабуть, і перша, так, використати паузу, яка взята в чемпіонаті через гру національних збірних, для того, щоб вболівальник пам'ятав, що футбол, зокрема в Житомирі, живий, і йоки намагатися і сподіватися. Йока віддає в центр, є можливість для першого удару, удар! Подобається тренеру те, що роблять. Тим часом Зоря і ще одна проблема. Ернандес, не звідки цей момент прийшов для Ернандеса, удар. Змусив Зорю помилитися. Зараз вихід 3 в 4 у Зорі, зліва можна подавати. Класно, там Антюх розібрався, м'яч зліва, можна зараз подавати на Будківського, удар по воротах, і це перший удар. Зараз не отримає його, натомість Корж із м'ячем, а Корж одразу побачив Йоку, Йока входить у штрафний майданчик, Турбаєвський, два кроки. Ти сам на сам із ним, будуть проблеми, Турбаєвський ногами класно грає, і зараз атака Зорі, удар по воротах, як... Це той самий Мічин, подає Антюх, Антюх подає в центр, і коли добував він цей м'яч. Так чи інакше, він знову з м'ячем віддає на партнера, а тут можна подати, подача на Будківського, забиває капітан Зорі, 1-0. Тронтель подав із точки в точку, а на кого там ще подавати, якщо, власне, Будківський готовий не лише точку, а й знак оклику ставити в цьому епізоді. Дуже класна атака. Зараз будемо дивитися повтор. Тут начебто Кирюханцев робить вигляд, що буде бити, а от ніхто з Тронтелем не був, власне. Так, дали подумати. Найголовніше, що тут дали підняти голову. Давайте ще раз. Кирюханцев мановим таким рухом прокидає на партнера. В лінію фактично четверо, так, футболістів стоять, і був у Віале шанс перерізати цю передачу на Будківського, але ж все побачимо. Михаліченко сам чекає і не дочекається до партнера, від партнера, тому що він б'є і... М'яка подача на Будківського, він вистрибує там і свого партнера. Ну що, під удар собі? Да можна ж вже. На Коржа, Корж на Йоку, а Йока в секунді бою цього м'яча. Не вщухають. І це нормально, бо це спорт. На Ернандеса передача. Немає піднятого прапорця. Як же ж м'яч тут опустити? Ернандес боротися на Борела. Виходять футболісти Зорі, штучно все роблячи. Дуже класно. Вхід в штрафний майданчик. Чому такий універсал в цьому плані? І створити, віддати і пробити. Епізод класний. Зараз заблутився форвард Зорі. В захисті так само грамотна команда стоїть. А отут грамотність підвела. Удар по воротах. Хороший. Да, свій білдап робить куди ще вуще, здавалось би, Ернандес на Шастова віддасть, ні, не вдається. Майсурадзе знаходить Шастова, Шастову треба поборотися за цей м'яч, знову поборотися, б'є в ближній. І це шанс, м'яч в центр йде, є вбігання, удар по воротах, якимось дивом не влітає. Так, спостерігати, звісно, за таким темпом це одне, от увійти одразу в цей темп, це зовсім іншою. Гармата, вау! Розвитку, власне. Швидкої атаки. Рейс входить у штрафний майданчик, йому дають робити все абсолютно. І що? Забиває, зараховує арбітр взяття воріт. Вау.
Ну, рейс все ж таки домігся свого, своєю нестирністю. Тут не було на технічного абсолютно нічого, але схоже, що розгубилися захисники Полісся. І таким от чином там Оле Біран, там, здається, замикав. Дивимось ще раз. Тут просто видряпується м'яч якимось дивом. І 77-й номер, Блесінг Муєва Оле Біран, замикає вже просто... Чатувавши на цей відскок, можливо, він щось реально знав, але ну як цей відскок можна було прорахувати? Куренічук чи то був поворотах, чи то в свого кіпера. Ну принаймні він намагався, ми бачили, щоб винести м'яч, але все це в неоковирний пас на Оле Бірана. Вилилось і 0-2. От і будь ласка. Зараз треба свій момент створити. Заходить Назаренко в штрафний майданчик, пропускається м'яч. На кого? Шастал в центр вирішив віддати. Борел побореться, але корпусу не... Є подача на дальню. М'яко і... Повторити те, що він робить. Робить він це непогано. Є подача і зайшов сюди, від Шастова чекає на Пайшао, а бити хто буде? Ну хто ж буде бити? Пайшао все чисто зараз. Можна продовжувати, Крушинський вже справа. Дур допомагав, але не допоміг, простріли. Крушинську ми бачили, який там на задній лінії диспетчера відігравав, і іноді підключався. Шастал пробує, це правильно, треба пробувати. Спині десятку він не відіграє, він зараз супердиспетчер у Зорі. Шастал на Крушинську віддає, ну а тут що? Важко буде зробити, ну ми бачимо, що не вдається, так? Ну, за рахунок таких помилок може. Ну, гріх без удару. Удар по воротах! Що ми тут годину робили, власне? Годину півтори. Вау, як було покладено. Як же ж красиво. На трибунах вже пішов шепіт, що додайте ще півгодини і все буде. Дуже класний м'яч, забиває Полісся. Набирає хід, Шастал за спиною, тому буде зміщуватись. Кружинський пробиває без проблем для голкіпера, хоч і м'яч вибиває на Пайшао. Це шанс, який треба не змарнувати. Пайшао вже заходить у штрафний майданчик. Передача, хто бити буде? Щось зробіть, будь ласка, з цим м'ячем. Під себе можна ще раз підібрати. Пенальті буде чи не буде, показують. Вставай, будь ласка, друзі. Знову Пайшао, Пайшао, за комір. Є спроба. Ове, подякуємо Збройним силам України за те, що ми можемо дивитися і кайфувати від футболу. Дякуємо всім, хто сьогодні доставив 10 літрів води комбінаторам і цій бригаді. Коротше кажучи, всім, друзі, всім тихих вихідних. Любіть футбол, він того вартує. До нових зустрічей.